Таким героїням слава. Спасибі, рок-гурт Горчиця. А ми вітаємо наступних високих, почесних і дуже духовних гостей. Друзі, сьогодні ще День чорнобильця. День присвячений цій трагічній даті, ще одній трагічній даті на довгому чумацькому шляху нашої історії. І я даю мікрофон першому керівнику Всеукраїнської чорнобильської організації, яка була утворена вже після тих страшних днів, і відомому поету і політику Володимир Шовкошитний! Слава Україні! Шановні друзі, на долю мого покоління випало писати історію нашої держави. Мені довелося бути керівником групи ліквідації. Тут мені повідомляють, що над Майданом з'явилася зірка одна, яка висить на одному місці вже 40 хвилин. Зараз я спробую на неї глянути. Створити і очолити першу чорнобильську організацію, міжнародну організацію «Союз Чорнобиль», яку я очолював впродовж 13 років. Я є автором чорнобильського законодавства, співавтором. Я живу в чорнобильському будинку. Мені приємно, я тут живу зараз в Рухівському наметі. Сьогодні приїхав о 7-й годині додому. Вікна горять не тому, що проснулися, тому що не лягали спати. Ви бачите цятку над Майданом на небі, ось посеред неба, яка знаходиться на одному місці вже майже годину. Голоси, якими сьогодні живе Україна. Друзі, може тому, що мені довелося бути учасником всіх трьох українських революцій. Я є великим шанувальником історії не тільки української, а ще й румунської. І тому перед тим, як прочитати вірша, я хотів би попросити Аню Герман, яка вміє читати. Нехай на ніч прочитає професору, який не вміє читати, казочку із новітньої румунської історії кінця 80-х років. Нічого не видно. Просто кружочок. Просто так коло. Я думаю, пам'ятаєте Януческу в Румунію. І хай вони теж знають, що ми мирні люди. Ми дуже мирні люди. Знаю. Вірш називається «Зоря Полин». В ту ніч пів неба сяяла заграва, а час
немов спинив одвічний плин. Зоря впала, чорна і кривава на Україну, та зоря полин. І в ріках стали полинові води, і багатьох поглинула імла. Чи то та жертва, щоб зоря свободи над нашим краєм страдницьким зійшла? Чи варті ми насправді тої жертви, чи вже до рабства спалені мости? За Україну дуже легко вмерти, якщо себе собі перемогти. Та дуже тяжко жити в Україні без України, у підпіллі мрій, коли сліпі німі за строєм стрій прийдуть по ній глухі раби понині. О, Україно, здичавілий раю, в німім прокльоні, в жертві чи в Берні, за тебе я увесь свій вік вмираю. Всі тут запитують, що це за зірка. Я не знаю, висить якісь, ось така цяточка з'явилася на небі вже майже годину тому і не рухається. Знаходиться на одному місці постійно. І зараз привітаємо народний депутат України Сергій Каплін. Друзі, я дуже вас прошу надзвичайної уваги до того, що зараз я вам повідомлю. Надзвичайної уваги. Справа в тому, знаєте, що на Немі більш немає жодної зірки на Майдані. І це справді досить дивно. Люди до мене підходять, але кажуть, дивіться за нами інопланетяни. Іншопланетяни спостерігають. Ну, я думаю, покажу і вам. 15 років тому повстали тисячі шахтарів, які вимагали повернути їм зарплатню, повернути їм соціальні пільги. Тоді губернатором Луганської області був Олександр Єфремов. Вони вистояли рівно 5 місяців і 15 днів. І це гарний приклад для нас. Це були мешканці Донбасу. І один чоловік, якого звати Олександр Шахтар, після того, як тодішній ОМОН, а сьогоднішній Беркут, розігнав цих шахтарів, побив їх, вчинив акт самоспалення перед вікнами Луганської обласної адміністрації. Він це зробив саме 14 грудня. Таким самим вечором. Хардзона, спеціально для тебе, зараз покажу. Цей чоловік помер. Помер заради відродження справедливості. Помер заради відродження України. І це було його послання. І в тому числі вам, героям України, нашому Євромайдану. Я дуже прошу вас вшанувати його вчинок, його велику дію заради нашої України хвилиною мовчання. Але життя продовжується. І дуже коротке повідомлення. Сьогодні 5 тисяч мітингувальників прийшли до стін Міністерства оборони. Ми вимагали прийти Лебедєва на зустріч, але він сховався, і народних депутатів навіть не пустили за поріг КПП Міністерства оборони. Ми вимагали гарантії, що війська будуть виконувати Конституцію і не піднімуть руки проти мирного народу України. І тоді ми прийняли рішення і хотіли б вас попросити його підтвердити, бо там було одностайно проголосовано включити екс-громадянина Росії, міністра Лебедєва, до люстраційного списку ворогів Євромайдану. Тому прошу вас, хто за, підняти руку. Я думаю, що проти цього нема нікого. Отже, цей список поповнений ще одним ворогом Євромайдану. Слава Україні! Надійшла 17-та година, і нам треба щось таке, щоб ми відчули, що ми частина цього народу, що ми всі разом, що ми всі спина до спини, плече до плеча, що ми нашу землю не віддамо, що це наша країна і її майбутнє в наших руках. І що ми браття козацького роду. Ось така штука знаходиться над Майданом.
усміхнеться.